хочу розказати історію. Я познайомився з молодим, з Юром. Ми з ним познайомилися в коледжі, пам'ятаю, прийшли такі зелені, перший курс. Але ми з ним зразу знайшли спільну мову. Він любив машини, я теж. Він мав синього «Жигуля». Пам'ятаю, приїжджав на пари, ми все ганяли, як підпалені на тому «Жигулю» з ним. Тато не знав. Бувало таке, що міліція пиняла пару раз, але ми з ним зразу здружилися. І... Що я можу сказати про Ігора? Ігор пацан на 5 балів, ніколи не підводив, біді не кидав. Хочу побажати їм з Веронікою тільки всього найкращого. Сімейного благополуччя, ну і в скорому часі поповнення в їхній новій сім'ї. Отже, я приїхала в Америку, і ми зустрілися з Ігорем в Америці. Перших півроку я зразу зустріла Ігора. Нас познайомила наша спільна знайома, колишня дівчина Ігора. Ну і після того всього, як воно все серйозно вже почало, ті всі відносини. Хоча вона так і говорила, що ти собі не думай, це все на місяць часу, і не відносить до того все серйозно. Почула душею, що це моя людина, що він не такий, як всі. Мені подобається те, що він не сприймає всякі дурниці серйозно. Дуже чекаю зустрічі. Дуже тебе люблю, кохаю. Скоріше вже приїхати до тебе.